Вадима Глачука я ніколи особисто в очі взагалі не бачив. От жодного разу. Мало того, я, коли були вибори в 2012 році, попросив людей, які його знають, і попросив Олю, зокрема, щоб вона з ним зустрілася і вияснила в нього, що відбувалося. Значить, ми навіть просили, щоб Вадим Глачук написав це офіційно і нам підписав, що це все, що там він пише, чи від його імені пише, це вже повна брехня. Це повна брехня. Послухайте далі. Значить, він Олі сказав, Оля може сама про це сказати, що він уже на своєму сайті відреагував свого часу, і щось там вже висвітлив, якусь інформаційну подію, але нам цей лист підписувати не хотів. Він так само балотувався як кандидат. Я ніколи цю людину отак от, на будь-якій відстані з ним не знайомий, за руку його не тримав і ні про що з ним взагалі не говорив. Те, що його використовували в якійсь інформаційній атаці, я це розумію. Оля з ним спілкувалася, може трошки більше про це розказати.